Напередодні різдвяних свят у місцевій галереї образотворчого мистецтва відбулась традиційна виставка Лубенського центру дитячої та юнацької творчості під назвою «Різдвяний Барвограй». На ній були представлені дитячі та юнацькі роботи, виконані в різних техніках прикладного мистецтва. Детальніше про виставку розповіла директор краєзнавчого музею Тамара Дяченко. Ми раді вітати в стінах нашої галереї оновленої. Це у нас перша виставка у цьому новому 2015 році в стінах нашої галереї. Традиційна виставка, яка зазвичай у нас відкривається у різдвяні дні, це виставка Центру дитячої і юнацької творчості, наших друзів. І мені представлені роботи як педагогів, так і дітей, в яких ми бачимо те, що нам би хотілося бачити в ці різдвяно-новорічні дні. І фантазії, і те, що ми бачимо в реальності, ту зиму, якої б нам так хотілося. Колоритним українським вбранням та чудовими передріздвяними піснями урізноманітнили атмосферу заходу учасники фольклорно-етнографічного гуртка «Калинонька». Приміщення картинної галереї не було переповнене глядачами, адже зі слів ведучої заходу Юлії Манойленко, загалом запрошували жителі сіл, які за різних обставин не змогли приїхати до міста. Лубенці ж залишились пасивними поціновувачами дитячої творчості. Валентина Власенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».